Гуманітарні так звані конвої, які прибувають з території Російської Федерації, це вказує на те, що Російська Федерація не визнає юрисдикції України над цими територіями. Як це може сприяти якомусь мирному діалогу, незрозуміло. Тобто Росія фактично розпоряджається цією територією України як своєю власною. Ну, ця ситуація з гуманітарними конвоями і мирний діалог – це дві речі, які просто знаходяться на різних полюсах. Для них головне зараз легалізувати під якимось там приводом якогось офіційного статусу, надати ДНР і ЛНР. І вони постійно на це вказують, що ось є там якісь уряди якихось там квазідержавних формувань, от з ними домовляєтеся, з ними ведіть діалог, а ми посередники. Ну, це смішно виглядає, всі чудово розуміють, що ні ДНР, ні ЛНР – це не самостійні гравці, а є якраз маріонетками, ну, більше того, це проекти Москви, повністю їми керовані. Але якраз тут йде формат Придністров'я, Абхазії, Осетії, тобто видати щось там самостійне і якимось чином придати легального статусу. Це теж загальна картина, яку зараз намагається реалізувати Москва.